Вітаю, 8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Бахор. Працівники стоматологічних поліклінік провели ніч у сесійній залі. Про це повідомив завідувач відділення 3-ї стоматологічної поліклініки Олександр Бурій. За його словами, зараз там більше 15 людей, і вони чекають на початок засідання сесії, яку розпочнуть сьогодні о 9:30 ранку. За його словами, також пікетуватимуть мерію працівники стоматологічних поліклінік і біля входу на вулиці. Нагадаю, вчора близько 19-ї після засідання колегії Львівської міськради працівники 3-ї та 5-ї стоматологічної поліклінік зайшли до великої сесійної зали Львівської міської ради. Стоматологи вимагають виконати їхні вимоги по виплаті заробітної плати. Під час протесту одну жінку, якій стало погано, госпіталізували у лікарню. Також частина стоматологів перебувала під центральним входом до ратуші. Всередину їх не пропустили муніципали. І сьогодні о 9:30 біля ратуші розпочнеться акція протесту. Перед міською радою сконструюють дорогу з болота, по якій повинні пройти чиновники, щоб потрапити на роботу. За словами співорганізатора акції Олега Сірківа, так вони хочуть нагадати посадовцям про проблеми з дорогами у місті. Акція триватиме впродовж години. Ініціатором є громадська організація «Розвиток громади». Докладніше про це дивіться вже у наступних випусках новин. Сьогодні у Львові прощатимуться із загиблим 19-річним бійцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Богданом Гаврилєвим. Як повідомили у Центрі надання послуг учасникам бойових дій, тіло загиблого зустрічатимуть о 9-й ранку біля пам'ятника Тарасові Шевченку. 19-річний військовослужбовець Богдан Гаврилєв родом із Калуша, що на Івано-Франківщині. Там його і поховають 8 березня. Як інформують у прес-центрі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, Богдан Гаврилєв загинув 4 березня під час виконання бойового завдання. Він потрапив під мінометний обстріл противника. З 8 вечора 8 березня і до 5 ранку 11 березня трамваї номер 1, 2 та 9 курсуватимуть за змінним маршрутом через заміну аварійної ділянки колії у центрі Львова. Про це повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Йдеться про ремонт колії на відтинку площі Ринок та площі Катедральної. Інші маршрути, за повідомленням Львівелектротрансу, курсуватимуть без змін. На Львівщині відновили ремонт дороги міжнародного значення Львів-Пустомити-Меденичі. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг у Львівській області. Дорогу ремонтують у Щерці та Великій Горожанці. Водіїв просять бути уважними у місцях проведення ремонтних робіт. Додам, що реконструкцію траси Львів-Пустомити-Меденичі розпочали у 2018 році. За проектом дорогу розширюють до 8,5 метрів, замінюють дорожні покриття та влаштовують узбіччя. Також до кінця цього року частину траси відремонтують у межах населених пунктів Підлісся та Колодрубів. У Львові руйнується комплекс приміщень Бернардинського монастиря, що на площі Соборній 3А. Це приміщення Центрального державного історичного архіву. За словами директорки архіву Діани Пельц, останній ремонт тут проводили більше 20 років тому. Комплекс Бернардинського монастиря є пам'яткою архітектури національного значення. Він був споруджений на початку 17 століття. Більше про це Катерина Садловська розповість вже у наступних випусках новин. Сьогодні для дітей з притулку на Левандівці відбудеться акція «Збережемо первоцвіти». Патрульні зі Львова повезуть дітей на екскурсію у заповідник Росточа. Про це повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій. Дітям покажуть зоопарк та екокімнату. На екскурсії також будуть екологи та лісівники, які розповідатимуть про те, чому потрібно берегти первоцвіти. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv та на сторінках у соцмережах. Побачимось з вами вже о 13:30. Вдалого вам дня!